День. Скільки часу має пройти після заливки підлоги по ґрунту, щоб встановити ЕППС для заливки теплої підлоги? Котельня 3х3. Хочу спочатку залити підлогу, так зручніше, а потім мурувати стіни. Ну, це дійсно зручно, тому що ми можемо складати матеріал, у нас немає бруду під ногами, ми можемо поставити якісь там ліса для того, щоб працювати було легше і так далі. Це дійсно зручніше. Але ісходячи з питаннячка, я трошки уточню для тих, хто не зовсім зрозумів, тому що пали по ґрунту – це технологія, коли ми робимо спочатку чернову стяжку, вона робиться або з тощого бетону, і раніше в проєкті так і писали – чернова стяжка з тощого бетону, вона не армується. Тощий бетон – це бетон класу B7,5. Але зараз ви його навіть не придбаєте. Так, заводи його не роблять, тому що бетононасос не може його прокачати. Мало цементу. А цемент, він як смазка. От, тому роблять там B10, B10, B12,5 або саме м'яс. Тобто тут не треба багато цементу, тому що головне завдання чернової стяжки, щоб ми могли на неї покласти параізоляцію. Це найголовніше. Звісно, ЕППС у нас пара не проникний. І якщо ви робите екструдований пінополістирол в якості утеплювача паз гребінь, вірогідність того, що пар проникне, доволі низька. Але я хочу звернути вашу увагу, що в ДБН підлога написано чітко. Параізоляція підлоги повинна стикуватися з горизонтальною гідроізоляцією стін. Тобто там, де у нас стоять стіни, у нас є з вами горизонтальна гідроізоляція. І ці два шари повинні стикуватися між собою. Тому що це дозволяє зробити єдиний шар по парапроникності, паранепроникності, точніше. І коли ми вкладаємо ЕППС без плівки, без наплавляємої параізоляції, одразу на стяжку і кладемо її на горизонтальну гідроізоляцію, це не забезпечує 100% герметизації. Чому? Тому що у кожної конструкції є допуски по виготовленню. І у монолітного бетону допуски дуже великі. Тобто оця основа, вона кривенька, вона криває, вона має якісь там плавні переходи, а ЕППС він жорсткий. Звісно, продавці ЕППСу розробили технологічну карту, де ЕППС кладеться одразу на зеленого кольора гідроізоляцію. Але пам'ятайте про те, що волога, вода – це унікальна речовина, котра в температурах життєдіяльності людини знаходиться в твердому стані, рідкому стані, парообразному стані. Мало того, вона може одразу одночасно знаходитися в двох станах – рідкому і парообразному. І пара спокійнесенько проходить скрізь нещільне примикання. Тому я багато разів казав, що гідроізоляція – це якраз той шар, на котрому не треба економити. Я розумію, що наплавляємо параізоляція – це дорого, дорого матеріал, дорого укладання і так далі. Я розумію. Але це нам дозволяє гарантувати якість кінцевого продукту будинок. Чому? ЕППС. Стяжка армована. Труби підігріву. Керамічна плитка. Праця з матеріалом буде коштувати більше 100 баксів. Невже $10 за параізоляцію – це дорого? Тому, чому я на це звертаю увагу? Тому що в питанні немає параізоляції. І тому я уточнюю, що так, дійсно, є технологічні карти, де виробник ЕППСу, не будинку, а ЕППСу, розповідає про те, що можна зекономити і не робити параізоляцію. Так от я вам, як будівельник з досвідом, котрий за свої гроші виправляє помилки, свої помилки, скажу так, якщо ви готові ризикувати, це ваше право, це ваш заробіток. Дівайте і робіть з ним, що хочете. Можете поїхати з родиною відпочити на ці гроші, а можете на ці гроші відремонтувати підлогу замовнику. Це ваш вибір. Зрозуміло? Так.
Тобто пароізоляція є, я вважаю, обов'язковим шаром. Саме для того, щоб забезпечити герметичне з'єднання цих двох шарів згідно ДБН. Уточнили? І сходячи із цього, наступне. Справа у тому, що пароізоляція повинна мати 100% герметизацію. Тобто, коли ми кладемо плівку згідно ДБН, можна класти дабл плівку в два шари, плівка 150 мікрон товщиною, загальна товщина 300 мікрон. Її не обов'язково припаювати до підлоги, до основи. Ось у чому прикол. Тобто, якщо ми робимо з вами гідроізоляцію, наприклад, гідроізоляція покрівлі, обов'язково ґрунтується основа і припаюється повністю. А от пароізоляція під підлогою можна не паяти. І от на цьому можна зекономити. Менше трудовитрати, дешевша робота, але головне – забезпечити надійне з'єднання між собою кожного шару. Тобто, коли ми розгортаємо плівку або робимо, наплавляємо пароізоляцію, оці примикання повинні бути надійні, герметичні. З плівкою, на жаль, ви такої герметичності не отримуєте. Тому ми робимо, наплавляємо пароізоляцію нашим замовникам. Інакше я не даю гарантію на виріб. Пам'ятайте про це. І так, раз нам не треба припаювати пароізоляцію до бетонної основи, значить, нам не треба її ґрунтувати. А якщо нам не треба її ґрунтувати, основа може бути волога. Нам не потрібно 100%, щоб бетон набрав міцність. Чернову стяжку ми можемо робити, як я сказав, з тощого бетону або зрощену М100. Не армується, повторюю, не армується. Товщина мінімум 50 мм. Я би сказав 50-70. Згідно ДБН, при такій товщині армування не є обов'язковим. Шар стяжки нам не потрібен лише для того, щоб зробити пароізоляцію. І так, відповідь напрошується сама собою. Вам не треба чекати, коли чернова стяжка, котру ви зробили, набере 100% міцності. Вам достатньо, щоб вона набрала міцності, і ви можете вже по ній ходити. Все. А це 20-30%. А це одна ніч влітку. При плюс 20. Звісно, якщо температура плюс 5, вам треба чекати довше. Тому що при таких температурах розчини бетони набирають міцність повільніше. І треба дати більше часу. Але влітку достатньо однієї ночі, теплої ночі. Тому, якщо вам так технологічно зручно зробити чернову стяжку, а далі робити стіни, робіть. Це нормально. Ми теж так робимо. Це нормально. Нема ніякої проблеми. Все. Тобто, стяжку зробили, наступно поклали гідроізоляцію, зробили випуск 10 см, 100 мм, обов'язково. І погнались робити стінки. Все нормально.